У Росії людей евакуюють зі шкіл, дитсадків, лікарень і торгових центрів. Невідомі сповістили правоохоронців, що будівлі заміновано, передає агенція «Росбалт». Бомби шукають, зокрема, в 30 школах Санкт-Петербурга та Ленінградської області, а також на станції метро, на ринку і в 5 торгівельних центрах. Зранку надійшли повідомлення про вибух, про вибухівку в школах, лікарнях, магазинах та офісах Новосибірська, Омська, Пермі та Єкатеринбурга. Там інформація не підтвердилася. За даними антитерористичного комітету Новосибірська, аноніми дзвонили з-за кордону. Звідки ж телефонували в інші міста, перевіряють.